Більшість членів комісії долучаються до засідань комісії з питань техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій саме в онлайн-режимі. Так, виявлено коронавірусну хворобу в одного зі співробітників структурного підрозділу облдержадміністрації. Його стан задовільний. Це дозволяє йому знаходитись зараз на самоізоляції під постійним наглядом медиків. Встановлено коло контактних осіб. Всі ці люди знаходяться на 14-денній самоізоляції відповідно до нормативно-правових актів у сфері охорони здоров'я, медичного регламенту. Їм буде зроблено ПЛР-тестування. У разі негативного результату співробітники повернуться до виконання своїх функціональних обов'язків.